Денис працює водієм 20 років, але він пройшов додаткове навчання, аби сісти за кермо новенького автобусу. Каже, дуже радіє оновленню автопарку. Коробка передач автоматична, що є удобним вождінням. Мені відвлікаєшся на посторонні діла, все внимання в рухі для безпеки рухання. Також водительське крісло удобне. І обмеження водителя від пасажирів. 12 МАНів поповнила автопарк одного з підприємств, яке обслуговує кілька міських маршрутів. Вони німецького виробництва, але працювали в Швеції. У великих бусах є пандуси і майданчики для пересування маломобільних груп населення, системи вентиляції, а в деяких навіть кондиціонери. Вони оснащені сучасними USB-зарядки, які дуже удобно. Молодіж з мобільними телефонами може на ходу заряджати, працюють всі абсолютно. Вони оснащені кнопочками «Стоп», де пасажир може нажати і водитель, звісно, остановиться. Вони оснащені всіми поручнями, підходящими для інвалідів з коляскою. Придбаний транспорт 2007 та 2009 року випуску. Він пройшов відновлювальний ремонт і готовий перевозити пасажирів, кажуть на автопідприємстві. Наразі в них 42 автобуси великої місткості. До кінця року їх чисельність планують збільшити майже вдвічі. А ще запустити безконтактну оплату за проїзд та табло, що показуватимуть номер маршруту. В цьому автобусі встановлена система безконтактної оплати, яка працювала в Швеції. У мене є план встановити подобні системи, або встановити аналогічні. Санітарний та технічний стан автобусів задовільний. Такий вердикт винесли представники департаменту транспорту міськради. Вони перевірили транспорт напередодні його виходу на маршрути. Автобуси курсуватимуть містом вже з середи. Це, перш за все, зручність та мобільність містян. Тому що ми знаємо, що більше страждають навіть не в тупиках зараз страждають люди від маломісного транспорту, а на проміжних зупинках, коли в годину пік немає можливості взагалі туди всунутися. Великий транспорт, він дозволяє на будь-якій стадії маршруту людині сісти та доїхати до потрібної точки. Нині у Дніпрі працюють на маршрутах 243 автобуси великої місткості. До кінця року автотранспортні підприємства планують придбати ще 60-70 машин. А до кінця 2021 року їх кількість має зрости до півтисячі. Олександр Філь, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».